Якщо вже ви всі готові, то напевно я буду починати, як завжди. Щось зустрічається, питайте. Я, до речі, слайди не переробив на... Зараз, ще раз, треба зашарити скрін спочатку. Слайди я не переробив, вони залишились, як були на мітапі київському. Все видно слайди? Поки ні. Ні. Ну, давайте, я ще проекспериментую. Ага, тобто, коли починаю шарити скрін, в мене... Давайте так, ви бачите мій скрін? Да. Так. Чудово. А так? А так ні. Давайте я спробую реконектнутись цей скайп. Або розтягнути, і ви будете бачити, як я проклікую слайд. Який вам варіант більш подобається? Ну, в принципі, все одно. Варіант там, де буде видно презентацію. Так, от такий варіант. Так? В такому варіанті тільки це хочеш кудись подіти. По максимуму. Добре. О, так мені більш подобається. Добре, тоді я починаю. Сьогодні, по-перше, те, що цей топік, він такий експериментальний. Почав досліджувати, що можна робити з базами даними, як взагалі в цілому зі стором. Сьогодні будемо фокусуватися суто на SQL базу даних. От, і які є в нас паттерни, які є антипаттерни, хороші підходи, які є підфоли взагалі, де можна потрапити в пастку, пишучи код на Go. Сьогодні ці теми будемо піднімати. Знову ж таки, тут немає єдиної правильної точки зору. Кожне питання можна розглядати з декілька боків. І, наприклад, там ті самі антипаттерни, вони дуже часто зустрічаються у нас на проєктах. Це не те, що значить, що їх не можна використовувати. Просто треба розуміти кейси, де вони будуть працювати, і кейси, де вони не будуть працювати. От, тобто, ну, те, що я назвав антипаттернами, це не досить коректно, в принципі. От, але це трошки, щоб зуважити вашу увагу на цьому. Та? Отже, по чому ми пройдемось? По тим паттернам, які ви знаєте. Я, до речі, хотів чути від вас, бо я навмисно дуже маленьку кількість їх виніс, ці слайди. Можливо, які антипаттерни ви зустрічали на проєктах? В чому відрізняються там наші ОРМ-ки, квері-білдери? І як взагалі у нас працює database SQL? В принципі, по чому можна орієнтуватись? Ну, і я, напевно, пропишу цей слайд, да? Я б не розповідав про це, якщо б це не було так очевидно і просто. Тобто, наче з базами даних ми працюємо всі дуже давно, і це є невід'ємною частиною. Рідко хто пише просто інструмент на Go, який не турбується про persistence, тобто не використовує якийсь storage для того, щоб зберегти свій стан. От. І якщо ми кажемо про реляційні бази даних, то зазвичай використовується Женя. Ми тебе чуємо. Чи мені здається? Окей. В домовленому уяві, що мені це здалося. Що ми можемо відходити від паттернів, коли ми абстрагуємося від бази даних якимось абстрактним леєром. І, зазвичай, під цей абстрактний леєр він завжди зв'язаний з конкретним з Data Access леєром. Це або датамапер, або Active Record, або купа інших паттернів, які в нас є. Я взяв два самих розповсюджених, і то в Go, напевно, вони не дуже добре працюють через те, що в Go немає такої підтримки ООП, як в інших мовах програмування. Тобто якісь речі можна використовувати, якісь ні, якісь не дуже добре працюють. Коротенько про Active Record. Active Record нам дозволяє працювати з сутністю, як ну, з рядочком баз даних, як сутністю нашого аплікейшн, який вміє і може там себе зберігати, знаходити, оновлювати, видаляти і робити прочі речі. Ага, я сюди не переніс. На Go є декілька імплементацій Active Record. Вони не досить популярні, мені здається, навіть давно закинуті, і вони базуються на кодогенерації, прив'язуються до структури баз даних і, в принципі, виконують ці речі на якомусь такому примітивному рівні. Ну, але через популярність зрозуміло, що мало хто їх використовує і, в принципі, це рідко зустрічається. Датамапер – це такий більш загальний
паттерн, який можна прив'язати до більшості ОРМ, які використовуються в Go. Тобто він дозволяє нам легко оперувати даними бази даних, не витрачаючи сили на написання запитів, як ми їх отримаємо, там, зберігаємо, ну, вони достатньо типові. От, і, ну, про ОРМ-ки ми трошки пізніше поговоримо. В принципі, датамапер – це налаштовує нам зв'язок між нашим аплікейшеном і тим, як ці дані зберігаються на боці стореджу. Ну, в принципі, це його відповідальність. Як я вже наголошував, у Go деякі концепції з ОРМ немає чіткого імплементації, да, їх було навмисно спрощено для швидкодії, simplicity і так далі. От. І тому навіть такі поняття, як ORM, вони не дуже повноцінно відображаються в Go. Трошки про антіпаттерни, знову ж таки, це антіпаттерни в лапках, та, от, я ссилаюсь на автора цієї статті, які я використовую, і антіпаттер entity attribute values нам каже про те, що да, ми можемо зберігати, ну, робити з реляційними базами даних такий собі key value store для того, щоб зберігати різні речі, ну, різні атрибути, наприклад. Да, от гарний приклад, коли в тебе є якийсь магазин, в нього є якийсь продукт, і цього продукту може бути безліч різних атрибутів, ти не знаєш, які це атрибути, що там, ну, і зазвичай його використовують. Недалеко такого підходу те, що в тебе буде постійно один той самий тип цих атрибутів, ти не можеш їх якось розрізняти. Можливі, дуже можливі ймовірність дублювань, бо важко визначити, це помилка в написанні, чи там кома або крапка стоїть, ну, такі речі важко розрізняти. Ну і так далі, з ними важко оперувати і працювати. Але, в принципі, можна використовувати, і багато хто будує солюшени на цьому паттерні. Про сам паттерн зрозуміло, так? Коли ми використовуємо атрибути як значення. А тобто у нас є рядочки, набір атрибутів під одну сутність. Добре. Ну, я сприймаю, якщо немає запитань, якщо ви мене не перебиваєте, то вам достатньо зрозуміло, і ви якби чекаєте на наступну порцію інформації. Multiple values per column. Таке часто розповсюджено, коли наша схема не передбачала якісь зміни, і, наприклад, у нас є якась колонка, яка може собі зберігати рядочок, і ми цей рядочок замість одного значення там через якийсь розділювач впихаємо декілька значень, там або JSON прям, або пишемо якийсь свій, як це назвати, упакувальник, да? Тобто той, що серіалізує дані, десеріалізує дані. От, такий підхід теж можна зустріти, але такі дані стають повністю не searchable для движка баз даних. Ну, вони якби full-text search, звісно, по ним пройде, але все одно це трошки не та індексація, це вже не підпадає під визначення relational data. У нас дуже важко слідкувати за нормалізацією цих даних, ну, і всі витікаючи з цього складці. Звичайно, це якраз відбувається, коли нам потрібна денормалізація, ми хочемо щось закешувати. Ну, такі речі теж мають місце в продакшені, але треба розуміти, для яких цілей, коли їх можна використовувати, щоб собі потім не наробити проблем. Юїць, хто використовує в проєктах Universal Unique Identifier? От я вже не впевнений, що я правильно запам'ятав цю абревіатуру. А тобто в нас дозволяється там тримати достатньо велику кількість бітів, і це є відміна від sequential number. Вона, в принципі, гарантує нам достатньо низький рівень колізій, але все одно може бути, і це треба хендлити. І що ще? Треба розрізняти по принципу роботи. Да? Тобто, коли їх варто використовувати, коли не варто. Тобто, коли в нас є набір розподілених репозиторіїв, наприклад, там декілька баз даних, декілька серверів, і вони в якийсь час, момент часу між собою починають синхронізуватись, то і тут дуже гарно працюють. У вас якби може створитись в різних місцях записи, і вони не будуть конфліктувати одна з одною. Та, якщо у вас єдина точка зберігання даних,
мощний сервер, який витримує навантаження, то sequential вони працюють набагато швидше, передбачуваніше і так далі. По цьому запитанню є чи немає, ми зараз швиденько пробіглись по паттернам, антипаттернам, таким основним, які є. До речі, я обіцяв вас питати, які ви ще паттерни знаєте, я щось пропустив це питання. Хоча б кількість, яка у вас в голові виникає, скільки їх є взагалі. Ну, я ще пам'ятаю, коли з Java працював, там був паттерн DTO, по-моєму, називався Data Transfer Object. Угу. От була така штука. Це коли в тебе є DAO рівні, але при одному запиті на контролер тобі потрібно в різні таблички записати, відповідно, тоді вже просто гібернейтом це не зробиш. І приходилося створювати так звані DTO, угу. які були саме оцим леєром між DAO рівнем і контролерами. Угу. Круто. Ну, так, да, там паттерн насправді є на рівні рекорду, на рівні таблички, різні варіації. Що ще? Пригадуєте? А що хто використовує, мені цікаво, з паттернів? Роботи з базами даних. Ну, взагалі використовуєте хоч там Clean Architecture або Layered Architecture? Воно актуально для вас? Ну, там, наприклад, там, якщо в базі присутні поля в стилі там deleted, created, updated, то вони, в принципі, не потрібні для бізнес-логіки. Ну, потрібні, але мається на увазі для end-юзера. Угу. То їх бажано в процесі діставання, тобто і передавання на вищі леєри, просто або ти перетворюєш, конвертуєш об'єкт в якийсь які ти створюєш в своєму леєрі, або просто ці поля, якщо вони є nullable, то ти їх просто, ну, присвоюєш їм нульові значення, якщо ти не хочеш просто перетворювати оце, якщо, ну, немає потреби, мається на увазі. Тобто це все залежить від кількості табличок і комплексності бізнес-логіки. Ну, Богдан, ти кажеш мені здесь про якийсь такий специфічний кейс. Треба його теж розуміти. Добре, я пропоную переходити трошки до більш практичного моменту. Ага, я зрозумів, в мене немає переваг ще анімації тут. Окей. Так, ОРМ-ки в Go вже достатньо мачурні, да? Тобто, якщо навіть глянути той самий Горм, він покриває достатньо велику кількість кейсів, є XORM, є на базі Горму ще Query, щось там. Query Series, мені здається, я вже не пам'ятаю. Ну, якщо прийти на FSMGO, там достатньо великий перелік, і можна обрати те, що вам потрібно. В принципі, я думаю, що індустрійний стандарт вже де-факто є Горм. Що вони покривають? Вони, в принципі, покривають всі потреби по роботі, збереженні, міграції даних, там, оновлення схем, баз даних. Дозволяють робити різні хуки, на, там, пресейв, пассейв, різні операції змінювати логери, ну і кешувати, оптимізувати запити в базу даних. Тобто достатньо багато кількість плюшок є. Єдиний, ну не знаю, один із недоліків ОРМів, да, тобто якщо щось не вкладається в їх рамки, да, там якийсь кастомний складний запит бази даних, там, який ви оптимізували по перформансу, або у вас якісь кастомні типи, які не підтримуються ормом, то у вас там варіанти або контриб'ютити в цей орм і розвивати його далі, і робити його ще більшим, більшим, більшим і складнішим. Або писати свої кастомні квері, які буде просто на драйвері виконуватись. От, в принципі, для швидкої розробки раджу використовувати ОРМ-ки. Але якщо у вас немає визначеної структури даних, там невизначена схема даних, ну, або більшість операцій будуть там передбачатись якісь комплексні запити, які ви хочете ручками тюнінгувати, то, напевно, ОРМ-ки не будуть так гарно працювати до вас. Окей, на, якщо немає, йдемо не з ОРМ-ками, то є ще одне спасіння, щоб написати SQL вручну, це використовувати query-білдери. Да, тобто, якщо ремки у нас хендлять написання, формування запиту баз даних, їх виконання, і ми оперуємо лише на рівні об'єктів, то query builder — це якраз той прошарок, який існує в ОРМ-ках, да?
Але він відповідає якраз суто за будування SQL-запиту. От. І основні його бранди це будуть експрешни, які приймають участь в квоті запиту, і, в принципі, набір філдів, там, значень по-різному. Тобто це залежить вже від імплементації. Серед того ж самого списку AwesomeGo я знайшов дві такі більш мачурні, там SQL і GoQ. Зараз ми по ним трошки пройдемось на рівні снапшотів з документації. Так, звісно, що це не повний список, перелік там далі ще більше і більше, але ми можемо побачити, що воно, в принципі, відтворює інтерфейс драйвер SQL, тобто database SQL. Драйвер, який не драйвера, а інтерфейс, який абстрагується над рівнем взаємодії з базами даних. От, приблизно наступним чином виглядає на запити, побудова запиту в просто SQL для того, щоб викинути його через драйвер вже. Тобто ми бачимо, що тут немає написання нативного SQL. Це передається через якісь типи і використовується звичайні там мапи, наприклад. GoQ він відрізняється від SQL тим, що тут ще більше додана абстракція на рівні експрешенів, тобто з'являється вже такий тип, який підтримується. Ну і там є різні різновиди в цих експрешенів, там по еквівалентності, по відповіданні з рядочками, по там роботі з лексемами і так далі, і так далі. От, ну але в принципі він теж відображає інтерфейс database SQL. От, ну і на ньому можна будувати значно складні запити в баз даних. Та, звісно, це такий дуже хардовий екзампл. От, ну, але щоб просто собі зрозуміти, наскільки написання SQL вже змінюється. Тобто ви не пишете кожну лексему окремо, ви можете його формувати через компоненти, різні функції в різних місцях аплікації, і потім в одному місці збирати і отримувати результат. Та, ну, попередній код він генерував приблизно такий от запит до баз даних. От, насправді, в нашому проєкті ми приблизно з такою задачею зіткнулися. Спочатку у нас був власний самописний query builder. Ми дійшли до того, що нам його недостатньо, і нам набридло постійно його розвивати, чому не взяти вже готовий. От, і це нам дозволило розв'язати наші аплікації, теж там прибрати багато залежностей, які ми делегували вже на відповідальність квері-білдера, які йому були непритаманні. Добре, виглядає дуже складно. Та, і якщо ви хочете ще простіше працювати, то можна переглянути і повернутися до самого початку. В принципі, на чому все базується, на Base Skill. Тобто це, по-перше, це є core level, тобто вона достатньо продумана, достатньо мінімізована з абстракцію над connection, тобто ви не переймаєтесь там, чи у вас є connection в базі даних, чи треба зробити повторення, чи там якась помилка сталася на виклику до бази даних, чи треба якось її захендлити. Тобто вона скриває під собою багато складностей і, як і більшість бібліотек, надає відповідальність, ну, якби, можливість програмісту контролювати за видаленням ресурсів і їхнім контролем, які є. Тобто користуватись database SQL треба теж вміти і знати про обмеження і паски, які там є, які можуть спіткати там початківців. От, дуже раджу переглянути go.database.sql.org. Там, в принципі, покроково написано, як спрацювати з цим пакетом, які є в нього обмеження, які функціональності він надає, ну або познайомитись з документацією, яка теж багато чого пояснює. Так, з приводу інтерфейсу, який в нас є, думаю, більш-менш всім зрозуміло, які методи доступні. Переходимо до прикладів. Тобто, коли ми починаємо роботу з бази даних, тут був взяти за приклад MySQL. Підкажіть мені, будь ласка, що трапляється, коли виконується операція SQL Open? Які ваші очікування? Тут є відмінність від того, як працюють інші мови програмування.
Ну, открывается connection в базе данных. Вот, да, вот хотілося б, от є таке відчуття, насправді ні, connection не відкривається. Тобто на рівні SQL Open ми лише декларуємо те, що ми будемо взаємодіяти з цією базою даних, але більше нічого. Тобто запит, перший запит до, перший connection буде створений при першому запиті. Там є ще, а мені здається, SQL, в database SQL його немає, це вже в SQLX є метод connect, який одразу робить open, і, одно, ну, і одразу після нього робить ping. Тобто ping, він якраз і створює перший connection, і перевіряє, чи взагалі база доступна. Тобто, щоб ви розуміли, оцей об'єкт DB, він собі під собою, під капотом містить набір connection, звісно. Але connection створюються по мірі необхідності. Тобто, ну, оп. Якщо він зможе достучатися, вже ошибку, по-моєму, ми ж ошибку отримаємо. От, то, що там... пінга нету, що там? Немає, при опені немає. При... Так, а зачем, зачем та ошибка? Ну, просто можливо... синтаксис проверяє. Так, так. От то він приймає оцей DSN, Database Service Name, як хтось називає його, так? От, тобто він його валідує і все. Тобто він достатньо розумний і хитрий. Тобто, якщо ви очікуєте, якщо у вас бази немає, і ви отримуєте помилку на SQL Open, ви її можете не отримати. Тобто, тут обов'язково робити пінг після цього. Good. Як саме простий спосіб отримати якийсь рядочок? Це зробити через query row. Насправді, це ще простіше робити через select. А от я, знову ж таки, не впевнений, що він є в database SQL, тобто він є в SQL, до якого я вже звикнув. Здебільшого. Чим query row нам корисний, що він дозволяє нам просканити потрібну кількість значень. Є найбільш, звісно, трикі річ, коли у вас там декілька філдів треба просканити, кожен з них різного значення, як це зробити, щоб не об'являти кожну змінну окремо і не працювати з нею. Для цього є свої підходи. Я постараюся вам надати підказку, де їх знайти в майбутньому. Так, нагадайте мені. Що тут важливо, що у нас може повернутися помилка, і також нам може повернутися помилка власне database SQL, яка каже, що жодного рядочка не було знайдено. Це можуть бути геть різні помилки. От, якщо помилок немає, у нас дані будуть оброблені, тобто в нашу зміну будуть вже записане значення з колоночки hello. Так. Трошки складніший приклад, коли нам потрібно вибрати, можливо, не одну запис, а декілька. Це робити через query. Query нам повертає RowSet. RowSet чим цікавий, що він має обов'язково бути викликаний в кінці RowPost, який нам звільнить ресурси і поверне connection pool. Тобто, якщо query row нам повертає рядочок, який теж зав'язаний на connection, і scan звільняє connection, повертає його в pool, то тут же ми маємо це зробити з RowSet. По RowSet ми можемо ітеруватись через next, і кожен рядочок, кожний окрему ітерацію проводити операцію scan. Ще важливо пам'ятати, що RowNext може завершитись, не проітерувавшись по всім рядочкам, через якусь помилку. І цю помилку ми маємо обробити через окремий метод. Помилка end of file, тобто коли в нас вже рядочки закінчились, один не прокидається, тобто тут все нормально буде. До цього тріку теж немає запитань, то це зрозуміло. Тобто якраз через цей механізм ми, як користувачі цієї бібліотеки, маємо повний контроль над ресурсами. Query і query row нам кажуть, окей, ви можете зробити запити, та ви отримуєте результат, але далі ваша відповідальність звільнити ресурси і повернути їх назад. Тобто бібліотека не переносить ці значення одразу в пам'ять. Вона буде видьоргувати ці значення з connection поступово. Добре, я сподіваюся, що я достатньо якісно пояснюю вас, тому не виникає запитань.
Exec – це ще одна директива. Чим вона відрізняється від query, від select? Це директива на виконання якихось операцій. Тобто update, insert, delete – вони виконуються через exec команди. На відміну від попередніх, він не повертає рядочки, він повертає об'єкт результат. Результат може собі містити там кількість рядочків, які були підпали під операцію, та, там, наприклад, який останній айдішник був вставлений. Але, знову ж таки, це залежить від драйверу. Не всі драйвери підтримують ці значення, деякі з них вам можуть повертати просто порожні значення відповідь, там, наприклад, як з позресом. І тут важливий момент, що exec, він після виконання одразу повертає connection в пул, хоча результат на нього ще має референс і може отримувати, тобто цей Rows Affected і Last Insert ID, це виклики, які можуть бути як збережені в пам'ять, так і зроблені потім зверненням до connection, який використовувався. Так, в чому тут... Ну, в принципі, тут в слайді написано, в чому різниця, да? Тобто, в принципі, ми можемо виконати операцію обома варіантами, тобто вони спрацюють, і там видалиться всі рядочки з вказаних таблиць, але в першому варіанті в нас 50 коннекшенів буде забрано і ніколи не повернеться в пул, і будуть просто лік коннекшенів. В другому варіанті все буде нормально. Тобто різниця зрозуміла. Через те, що повернуються різні респонси, різні ресурси, і необхідність їх по-різному оброблювати. Так? Я сподіваюся, тут теж немає зауважень. Ще такий момент, що є prepared statement. Мені цікаво, чи хтось ними користується в проєктах, взагалі стикались таким. Якщо ні, я поки що розкажу. Використовується, так? По ідеї, все повинні використовувати. Це залежить насправді. Да? Тобто в них є свої обмеження використання і потреби. Да? Тобто це теж зберігає, ну, якби займає ресурси на коннекшені. Тобто ми коли підготовлюємо вираз, він вже зав'язується на якийсь connection. І потім, коли ми його екзекютимо, якби це може бути, ну, там, інший connection, там, так далі. Тобто, якщо між цими операціями пройде якийсь великий проміжок часу, то він там, я цього точно не пам'ятаю, але мені здається, що там connection готується, повертається об'єкт, і connection повертається в поле. Потім, коли ти його екзекютуєш, тебе може повернутися інший connection, який не готував його, і ця операція повториться. Але якщо у вас є велика кількість запитів, які використовують один той самий SQL, да, просто з різними параметрами, то, в принципі, це доречно використовувати, і це призведе до зберігання ресурсів. Ну, тут, звісно, в прикладі лише тричі виконуються запити, але якщо у вас там тисячі таких запитів, то доречно це використовувати. Ну, і тут ще вопрос по поводу секьюрності, що так використовувати більш секьюрно, ніж поставляти туди просто. Да. Звісно, звісно. Тобто, коли ми готуємо стейтмент, там SQL ін'єкція якраз обробляється. Але якщо ви пам'ятаєте, то query builder теж це дозволяють обходити. Тобто query builder вони теж екранують і запобігають використанню або цій вразливості SQL ін'єкції. Тобто тут більше вже ми кажемо про перформанс взаємодії з базами. Тобто, ну, давайте перейдемо на цей перелік. Тобто зліва у нас там переваги, справа недоліки. Тобто, коли в нас я навіть зараз, якщо буду даватись кожне окремо, SQL ін'єкція, да, залежить від драйвера. Тобто деякі драйвери, наприклад, MySQL, він дозволяє передавати дані в бінарному вигляді. І це, ну, значно швидше, ніж просто рядочками ганяти їх. Це дозволяє зберегти затрати на те, якщо у нас SQL достатньо складний, то його все одно якісь операції по його розбору бази даних проводиться, і якщо ми його підготуємо і потім будемо використовувати, це, звісно, теж буде плюсом. От. Мінусом це буде якраз для одиночного використання або перевизначати їх в циклі. Ну, це не те, що мінусом, це які можуть бути помилки зроблені при використанні prepared statement'ів. Ну, або, наприклад, у вас, ви знаєте, що у вас конкурентна аплікація, тобто, ну, багато запитів відбувається, і ви виконуєте один і той самий запит багато разів, то, напевно, можна зробити prepared statement, який буде використовуватись і шаритись між цими конкретними запитами. Так, але це теж треба робити дуже обережно.
Ще треба пам'ятати, що нали – це не є ніли, і якщо ви хочете їх правильно обробляти, то для цього треба використовувати спеціальні типи, які є в database SQL. Ну, це приклад зі стрінгом, там є з float, там з інтом, з усіма іншими. Да? Які, по суті, нам обгортають значення і надають його, якщо, в принципі, воно є, а не є null. То пам'ятаєте, що база даних null – це так, ну, null-тип взагалі – це не тип, а значення достатньо особливе, і з ним треба достатньо обережно обходитися. Так, що у нас ще є? Або... Угу. Про що ми проговорили? Давайте я вже, напевно, буду переходити до якогось підсумку, що можна робити, що не робити в базі даних. По-перше, коли ми працюємо з базою даних, ми ну, не варто от робити цей SQL Open декілька разів, бо під кожен об'єкт database у нас буде створюватись, я, напевно, це ще в одному переліку буду наголошувати, це буде створювати свій connection pool, і вони не будуть перетинатися між собою. Тобто у вас буде загальна помилка від баз даних, що ви вичерпали ліміт коннекшенів, але самі пули будуть незалежними. Не забувайте про rows-close, бо це звільнює ваш коннекшен, і треба його робити не просто не забувати, да, а робити щонайшвидше. Як тільки вам вже не потрібно триватися, закривайте. Rows-close – це не close channel, да, тобто ви можете повторювати цю операцію декілька разів, вона saved. Ну, використовувати query суто для тих запитів, які вам повертають рядочки. Так, що ще? Пам'ятаєте, що коннекшени шаряться, і коннекшену можуть не зберігати стейт, тобто ви підготували стейтмент в одному коннекшені, потім взяли, виконали його в іншому коннекшені, ну і ця підготовка, вона втрачає свій сенс, бо вона буде повторена. Так, в принципі, multiple stream support залежить теж від драйвера. З тим, що, не знаю, що мене спонукало дослідити і взагалі зайнятися цією тематикою, це ми зіткнулися з питанням по connection pool. І це було там вихідні, які я провів, досліджуючи різні варіації, як вони впливають. Наразі ми маємо можливість встановлювати там три параметри: max open connections, max idle connections і connection max lifetime. Вони відповідають всі за різні речі. Наприклад, Max Open Connections – це такий собі запобіжник на боці аплікації, не перевищити ліміт баз даних. Наприклад, якщо у вас одна база даних, багато аплікацій, і ви там хочете переконати, що жодна з аплікацій не забирає всі connection, да, тоді ви його додаєте. У цього рішення є свій недолік. Його не варто використовувати для API, які використовуються клієнтами, бо коли ви вичерпуєте ліміт connection на базі аплікації, всі наступні коннекшени, запити користувачів просто стають чергу, ну, грубо кажучи, блокуються до наявності вільних коннекшенів. Такого може взагалі ніколи не статись, ну, і це буде такі непередбачені баги у вас на продакшені. Якщо ж ви просто отримаєте помилку exciting connection limits від баз даних, це буде просто 500. Так? Тобто бажано орієнтуватися на цей момент. Max Idle Connections – це кількість коннекшенів, які постійно зберігаються, тобто звичайний workflow, який ви берете connection з пулу або створюєте connection, виконуєте операцію, повертаєте в пул, і він там видаляється, чи якщо його ніхто не підхопить одразу. Так? Idle Connection – вони не видаляються, вони залишаються. Це теж резон робити, коли у вас дуже часто виконуються запити до бази даних, щоб не витрачати просто цей час на створення нового коннекшену. Але й недолік. Якщо щось трапиться з коннекшеном, він там зламається, наприклад, буде якийсь не знаю, delay в нетворку, і коннекшен не знайде бази даних, все, у вас з'явиться мертвий коннекшен, який вже не буде відповідати нормально, тобто це будуть постійні фейли, і в Database SQL там є логіка ретраїв, тобто кожен запит може повторюватись до 10 разів. Наприклад, і якщо у вас там буде 10 цих idle connection, які невалідні, ви одразу отримаєте помилку. Це не дуже добре. Connection Max Lifetime – це запобіжник від цього, да? Тобто він трекає за життям connection, ви можете виставляти достатній для вас час, щоб з одного боку не натрапити на помилку те, що база стала недоступною або якоюсь іншою, да? І щоб у вас постійно були якісь коннекшені в обіході, тобто їх бажано поєднувати. Ну і exceeding connection limits,
тут це вже помилка на боці баз даних зазвичай виникає, за ним треба слідкувати, профілювати, розуміти, яке у вас навантаження, і ну, вставляти відповідні межі. Тобто їх теж можна на боці баз даних завжди підвищити. По цьому є запитання? Якщо ні, то напевно ми будемо... Дефолтні значення, ну, для цього існують, правильно? Тобто, звісно, дивіться, по дефолту Max Open Connection Unlim, тобто він буде створювати скільки захочете, поки не exceed connection limits, і все одно потім буде створювати і просто буде повертати помилку. Max Idle Connection по дефолту Zero, тобто у вас жоден connection не зберігається. Ну і connection Max Lifetime теж Zero, тобто connection не живуть довго, тобто вони одразу вмирають. Як тільки стають непотрібні, тобто якщо ви не перехопите його з пулінгу. А, тобто всі три значення по нулям, але трошки різня семантика цих нулів. Good? Окей. Yeah. Трошки підфолів, ну, знову ж таки, це я вже підвожу підсумок. Ще, да, те, що я вам хотів порадити у віді Кортекса, це є блокпост, вони там посилаються на книжечку, не пам'ятаю, мені здається, 15 року, вона теж старенька, але ну, вона, як і той DB Tutorial, достатньо гарно покриває ці всі кейси, нагадує на якісь підходи, які ви можете трапитись. Да? Ну, не треба деферити в циклі, це, мені здається, загально в Go, всі розуміють, що так не варто робити. Не треба створити багато DB Object. До речі, як захистити себе від того, щоб не створювати такого? Singleton. Ну, через once. О, через once. Це дуже ну, зауваження, бо Singleton можна імплементувати по-різному і називає не concurrency save. Окей, good. Про Rows Close я, напевно, вам вже набрид зауважити на цьому. Та? Тобто, коли у вас є підозра, що у вас течуть коннекшени, то зазвичай це паде на десь я не закрив рядочки. Тобто, зробив query і Rows не викликав close у Rows. Вже заговорився. Так, prepared statement. Треба використовувати там, де це дійсно потрібно, і зважувати на це. Та? Не треба ускладнювати код перед там, тайпкастингом, конвертингом в різні типи. Коли ви кликаєте скан, він це зробить за вас. Знову ж таки, error handling і retry на рівні database skill багато речей вже хендлиться. Та? І ті помилки, які повертаються, це здебільшого вже суто skill помилки. Так, треба пам'ятати про перевірку помилок після Rows Next, яке може трапитись. Пам'ятаємо, що query для non-select queries не бажано використовувати. Виключенням є, наприклад, Postgres, який дозволяє використовувати return. Тобто я пишу операцію insert і return, і всі рядочки, що він заінсертив, він мені повертає. Ну, так само можна зробити там для апдейту. Для delete було б цікаво, те, що я подумав, що так спрацює. От, ну, можна таке виконувати. Так, не треба передбачати, що якщо ви робите саб-квері, тобто ви зробили один запит, та з цього запиту ви вибрали якісь значення, робите другий запит, що вони будуть виконуватися в тому самому коннекшені. Це не факт, і, напевно, так не буде. Це, знову ж таки, залежить. Гарантії у вас на це немає. Не використовуйте датабейс, коли працюєте з транзакціями. Транзакція – це окремий об'єкт, який в собі якраз і заключає той connection, який збирає набір запитів, щоб у вас не було такого, я ж використовував транзакції, чому воно в мене викинулося і не відкотилося. Та, ну і пам'ятайте про null, що у нас є окремі типи, з якими можна працювати. В принципі, в мене все на сьогодні. Можливо, я про щось забув сказати, коли працюємо з SQL, у вас виникло якісь запитання, чи ви про щось згадали. Можливо, ви задали про якісь інші речі, про які ви хочете поговорити, і Женя може зупинити запис, ми про них поговоримо. Ну, наверное, то, що якщо працюєте з SQL і проєкт починаєте з нуля, то одразу використовуєте транзакції з інсертом, апдейтом і делітом, тому що далі інтегрувати їх буде тяжелее і тяжелее. Ти забув розказати, як ви це все тестуєте потім. О, тестування — це саме прекрасне, зразу дане. Так, так, так. Ну,
Тестування, воно насправді поєднує собі початок презентації і кінець. Тобто, коли ви якраз використовуєте Clean Architecture, розбиваєте вашу логіку між леєрем, тобто окремо бізнес-логіку, окремо логіку по роботі з даними, з persistent layer, то достатньо легко це мокається і тестується. Якщо ж ви цього не зробили, то вас рятують лише юніт-тести, коли у вас є поряд бази даних, і ви емулюєте цю, всі запити. Є бібліотеки, які дозволяють мокати. Це працює на простих запитах, тобто ну, якісь юніт-тести, там, елементарні по крад-операції можуть робити. Коли у вас там вже десятки запитів за один виклик, це вже достатньо, ну, за один виклик функції, це достатньо важко тестується, в плані підтримка тестів стає все важче і важче. Угу. Дякую, дуже доречне запитання. Ще що? Ну, Ра, то, що ми прийшли, якщо про наш проєкт, то... Ніхто не знає про наш проєкт, він має знати про наш проєкт. Ну, в общем, при використанні Query Builder і SQLX, если запросы очень простые, то можно не использовать Query Builder, а напрямую писать этот запрос. Если там пару параметров используется, то можно просто так его написать, потому что ну, выполнение, то есть когда билдить из структуры в строку и просто написать строку, то ну, так понятно, что просто строка обработается гораздо быстрее. Угу, дякую вам, це теж дуже доречне зауваження. Тобто, в принципі, коли питають, що ви використовуєте для баз даних, більше відповідей це SQLX, бо він трошки розширяє database SQL, надає більше функціональності і покриває достатньо потреб. Тобто, якщо у вас проста аплікація там, з крад-операціями, не факт, що вам потрібна ОРМ-ка. Да? Бо ОРМ-ка все ж таки це достатньо такий ну, широкий інструмент з можливостями, да, але він ускладнює вашу аплікацію і зробить її більше. Для POC-шки це чудово, якщо ви робите щось там для мікросервісів, напевно, це не варто. І більшість потреб буде покриватися вами в лічені хвилини. Такий код набагато легше буде супортити, ну, якби тестувати і таке інше. Ну, що з тим, що я столкнувся, це при використанні Query Builder, приходится использовать prepared statements, потому что потом, когда пытаешься это все мокать, там нету, ну, то есть не возвращаются никакие аргументы, и ты, у тебя не получается мокнуть этот запрос. Угу. Это с тем, что я просто столкнулся. При час тестирования. Угу. Да, да, во время тестирования при SQL mock он требует аргументы, а так как ты используешь query builder, то у тебя уже все параметры туда подставляются. Ну, давай зауважимо, що ми зараз говоримо про GoQ, і GoQ там GoQ, варіанти підтримує, що ти можеш отримати просто рядочок вже підготовлений, або либо рядочок плюс аргументи, які підставляються в запрос. От, і в цьому випадку приходиться використовувати prepared statement, тому що аргументів, ну, в противному випадку аргументів не буде для моков. Бачите, як нам наболіло це все? Є ж така фішка на одному проєкті була, що там також не використовувалося ОРМ, так як там мікросервіси, і там не було сильних таких складних запитів в базу, але попередньо була тулза, яка генерувала стандартні команди для бази, для табличок різних, типу там select там, the ID, select all, там delete і insert. Uh-huh. От, тобто був просто шаблон стандартний, він вичитував просто по базі і створював такий, типу, як генерував стандартний набір команд. Типу, щоб написати це вручну, так як вони будуть для простих API-ів, тобто це ручна робота, а template просто вирішує цю проблему дуже легко, так як досить часто використовуються стандартні оці набори. Угу. Дякую, Богдан. Да, можливо, я забув зауважити, що окрім ОРМ-ок є ще купа бібліотек, які дозволяють вам сканувати вашу існуючу структуру баз даних, та, і генерувати вам структурки на базі них, з якими ви можете працювати, генерити типові запити, які ви можете використовувати. Так. Таке теж є, можна користуватися. Ви можете написати якийсь свій пекедж, такий, ну, як library, да? В якому якраз і покрити стандартні запити і його використовувати з проєкту в проєкт. Такий підхід теж.
Добре, дякую тоді всім за увагу, за сьогоднішнє зібрання. Я прошу готуватись до наступного. Ми щось теж придумаємо цікавеньке на грудень. От, готуйте свої запитання, ділиться досвідом. Це цікаво, як на мене. Пишіть, дзвоніть. Буду рад їх чути, бачити.